таємниці, не дрібниці, не дадуть сидіти вдома, і в дворі нам все знайомо. Таємниці непрості, вимагають швидкості. А тепер загадка. Реве та гуркоче, бо швидко їхати хоче. Де катаються, там і змагаються. Щоб загадку розгадати, треба просто вийти з хати. Привіт! З вами Телер та Мінка. Сьогодні ми роздаємо таємницю, де у Тернополі найшумніше місце. Уявляєте, це навіть не аеродром і не шкільний коридор. Це Катрін! На трасі тільки один карт, а нещодавно тут гуркотіли гоночні машини з цілої Тернопільської області. А ще обкатували нову трасу спортсмени з Кам'янця-Подільського, Львова, Стрия, Чернівців. Запах гуми, бензину, адреналін та високі швидкості – так гартуються характери переможців. Чотири колеса, кермо та двигун від газонокосарки. З такої майже іграшкової машини розпочалась колись історія картингу. Сьогодні картинг – це не просто змагання на маленьких машинках-картах. Це справжній, великий автомобільний спорт. Але спорт, у якому є місце як для наймолодших, так і для найстарших спортсменів. Одного разу чемпіона світу Михаеля Шумахера запитали, чим відрізняється картинг від змагань Формули-1. Михаель відповів – практично нічим, оскільки у Формулі-1 розгін динамічніше і швидкості вище. Картинг. Простір та час тут ніби спресовані. Події відбуваються зі швидкістю блискавки. Під час змагань гонщики виборюють один в одного сантиметри і долі секунди. 6 років водію чи 60 – боротьба завжди запекла. Великий німецький гонщик Манфред фон Браухіч колись сказав – без боротьби нема перемоги. Але у кожної перемоги є початок. У картингу шлях до перемоги починається з майстерні. Тут не місце тим, хто боїться забруднитися. Техніки – це завжди професіонали. А техніками у гуртку картингу стають починаючи з маличку. Своїх залізних коників хлопці доглядають, допомагають ремонтувати та своєчасно проводять профілактику усім частинам разом з керівником гуртка. Тут особливий запах – заліза, мастила та палива. Картинг – це заняття для сміливих. Уявляєте, йому вже 70 років. І ви знаєте, що перші двигуни, які були встановлені на картингах, вони могли розвивати швидкість до 50 км за годину. А машини, які за нами, можуть розвивати швидкість до 230 км за годину. Невже такі швидкості по силам кожному школяру? Цікаво, а дівчата можуть займатися картингом? Так, картингом займаються не тільки хлопчики, але й дівчата також. В Західному регіоні їздить зараз троє дівчат. Одна з них ніколи на перше-друге місце хлопців не пускає. Тобто в своєму класі вона є чемпіонкою, можна сказати, що абсолютно чемпіонка. Три дівчини – Ольга Ахметова з місця Кам'янець-Подільського, Діана Гречана із Хмельницька та Христина Шондаревська із міста Стри – мають усі шанси вийти і на міжнародні траси. Адже вже не один раз займали призові місця у всеукраїнських змаганнях з картингу. Шондаревська Христина – переможець всеукраїнських змагань учнівської молоді з картингу у класі «Популярні юнаки». Володар Кубка України серед учнівської молоді. Її тренер – Шондаревський Роман – тренер команди з картингу Стрийської станції юних техніків. Завдяки перемогам Христини у 2015 році команда зі Стрия стала чемпіонами Львівської області та срібними призерами всеукраїнських змагань учнівської молоді з картингу. Шестирічним дівчинськом Христина вийшла на свої перші змагання. Дебют спортсменки видався вдалим. Дівчинка зайняла третє місце в категорії «Піонер Міні». Тієї пори не полишає улюблений спорт і вже стала грозою усіх спортсменів у своєму класі. Свій карт номер 17 15-річна красуня Христина Шондаревська прикрасила українською вишивкою. Спробуйте відчути себе за кермом разом з Христиною. Ha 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 ha!
навіть важко тягатися. Десь через 2 роки вона вже перейде в дорослий клас, то вже старші гонщики, то вже так жартують, що прийдеться теж виступити вже і їй. Тобто в неї хороший спортсмен, батько в неї також безпосередньо займається картами вже довший час. Так що дівчата запрошуємо. А через який час можна сідати за кермо? Так чи інакше, кожним практичним заняттям передують теоретичні заняття. Це ми без того ніде не діваємося. Це обов'язково. Вони освоюють теорію від будови, від конструкції, від двигуна, ну, скажімо так, правила елементарні, поведінки, як в майстерні, так і на трасі. Пізніше вони опановують правила посадки, техніка рушання, техніка водіння, техніка гальмування, проходження поворотів. Теоретично і вже пізніше це. Для того, щоб підкорити карт та екстремальні швидкості, починати треба з основ безпеки та будови машини. Гуртківці вивчають, з чого складається карт, і по-справжньому працюють над собою, адже втримати таку швидкісну машину в руках – непроста справа. Тому на гуртку школярі вчаться, як правильно поводити себе під час практичного водіння, стратегії, перегонів, правил, обгону та командної їзди. Кожен має вміти підготувати свою спортивну техніку до виїзду на трасу. Практика і теорія у нас дуже близько. Що чуть-чуть поробили, дозволяє нам погода. Вибігаємо, проводимо практичні заняття з водієм. Заганяє нас дощик сюди, значить ми тут маємо також багато роботи. Що складається машина карт? Цей картинг призначений для того, щоб на ньому займалися діти від 9, там, можна навіть до 16 років. Так? Це є АКУ, марка АКУ. Він ще колись вироблений за Радянського Союзу. Так? Що він складається? Це саме основне, це його рама. Конструкція машини для картингу складається з декількох важливих вузлів. В першу чергу це шасі, колеса, рами та двигун. На всіх картах, як для дорослих, так і для дітей, встановлюється гідравлічна гальмівна система. А от педали у картах всього 2. Одна з них газує, тобто регулює подачу газу. Друга – гальмує. Крісло для посадки водія, органи керування, кермо, рульові тяги, бак для пального, перемикач передач. Хочеш поближче познайомитися з автомобілями? Приходь на гурток картингу. За допомогою цього важеля перемикаються передачі на двигуні. Ну і відповідно серце цієї машини, це є двигун. На цьому картингу ставляться двигун 125 кубічних сантиметрів мінського заводу, мінський завод-виробник, так званий Мінськ. Верх циліндр, всерединці знаходиться поршень, карбюратор для утворення паливної суміші, фільтруючий елемент для фільтрування повітря. Так? Ну і відповідно низ двигуна, тут знаходиться коробка передач, муфта щеплення, колінічний вал, також тут ще є система запалення. Будова сама по собі проста і немає таких елементів, наприклад, таких як в машини, звичайно, така, що їздить по дорогах. Дуже проста, дуже цей, але в той час вона і дуже складна сама по собі, бо тому що тут є свої своєрідні настройки, які треба опанувати, вміти застосувати, щоб карт правильно тримався дороги, швидко їхав, ну і відповідно, щоб він був безпечний для водія. От. Якщо немає теоретичних занять, то зазвичай усі хлопці біля автомобілів. Карти підняті над підлогою і до них зручно підходити зі всіх сторін. Як тебе звати? Діма. А скільки років ти займаєшся картингом? Я 5-й день. Як тебе звати? Костя. Скільки років займаєшся картингом? Так само, як він, 5 днів. Які в тебе враження, чи подобається робота? Подобається. Що кльово, я вже хочу кататись на ній. Дмитрик та Костя нещодавно відкрили для себе світ техніки. А от Роман та Максим без картингу не уявляють своє життя. Роман вчиться у технічному ліцеї імені Івана Полія, а Максим – школяр, семикласник. Скільки років ти? 4. Що ти зараз робиш? Систему тормозів. З нею нічого не стало. Вона збирається, рама після покраски, і всі деталі реставруються і збираються для виїзду на змагання і тренування. Повністю споряджений спортивний карт може важити до 90 кілограмів. На нашій картинговій трасі машина Романа розганяється до швидкості 160 кілометрів за годину. На нашій трасі близько 140-150 кілометрів за годину. А чому не кататися на машині? Приходь, записуйся, тренуйся і їзди.
Роман у 15 років своє захоплення технікою реалізує саме тут, у гуртку картингу. Третій рік до майстерні приходить Максим. Його карт полонив своїми швидкостями та дарує йому неймовірні відчуття кожного тренування. Максим приймає участь у всіх змаганнях з картингу, які проходять у Тернополі. Мені подобається швидкість, як вони їдуть керувати, отримати цей кайф. У перекладі з англійської мови – візок. Машина вагою до 100 кілограм. Висота над трасою – 10-15 сантиметрів. Картинг – це спортивні змагання у швидкості і майстерності володіння картом. Заняття картингом можна розпочинати навіть з 5-6 років. Перший карт був побудований Артом Інгельсом у серпні 1956 року в американському штаті Індіанаполіс. Двигун перших картів був взятий у газонокосарки. Вперше на автогонках карт побачили у місті Помон. Карти Арта Інгельса називалися «Каретта». Перші карти у Канаді випробовували з двигунами від бензопили. До Європи карти потрапили у 1958 році. Завдяки невеликій вартості цих низьких маленьких машин картинг швидко став популярною розвагою та спортом, а згодом був визнаний рівноправним з іншими видами автомобільного спорту. З 1970 року по всьому світі стали з'являтися спеціальні картингові траси, як для спортсменів, так і для любителів швидкої їзди. В Україні гуртки картингу працюють з 1968 року. Більшість машин збирались самостійно гуртківцями. Так ця безпечна та водночас екстремальна розвага завоювала увесь світ. А зараз ми потрапимо на картингове тренування і, можливо, ми зможемо навчитися їздити. Без місця, де можна безпечно ганяти на машинках, картинг не може існувати. Рік тому наша картингова траса виглядала зовсім інакше. Полатане покриття, старий асфальт. Час ледве не знищив найдовшу у Західній Україні трасу. Але сьогодні це 750 метрів щойно покладеної дороги для картингу. Поворот за поворотом, укладена ніби велетнем, замкнута у безперервну стрічку трасу. Одночасно на трасі під час тренувань та змагань можуть знаходитись до 12 картів. А чия це машина з гуркотом швидко минає поворот за поворотом? Хто ж за кермом? Як тільки зупиниться машина, так і познайомимось. Уявляєте, за кермом швидкої машини хлопчик Максим, якому усього 7 років. Максим вчиться у 2 класі 3 школи. Перший тренер хлопця – його тато. Купив таку серйозну іграшку сину, бо сам мріяв колись про швидкі, та й траса вже дуже гарна. Максим Бондарчук про свою машину вже багато знає. Наприклад, чому у карта немає вихлопної труби? Не можна вчепити, бо картинг втратить потужність. І ще, тим більше, ось тут, звідси, з цієї штучки, вилітає, що там, ну масло вилітає і такого брудний. Максим вдягнений відповідно до усіх вимог картингового спорту. Це костюм. Цей шолом мені тато купив, бо раніше я не мав його. Хомута теж раніше не мав, то тільки сьогодні тато мені вже привіз, щоб шолом не хитався. Тато мені заводить от за цей шнурок. З Костею вже тут, так і кортить сісти за кермо. А як правильно сісти в карт? Посадка в карт проводиться зі сторони
на якій немає двигуна. Якщо ти бачиш, з правої сторони по ходу картинга розташований двигун. Ось він знаходиться під червоною кришечкою, так? Значить, з цієї сторони ти починаєш проводити посадочку. Ліву руку на кермо ставиш. Ліву руку, ножку постав собі між відбійником і сідушкою. Ліву. Відбійник, оце жовта штука. Отут постав собі, отут остав собі ножку. Другу ножечку закидай зразу за цей, за кермо і за сідушку, так. Присідаєш. Ножки вперед. Так. Ну, це трошки не твій карт, не на твоє. Як застряг? Витягуй. Не твій розмір. Не твій розмір. Нічого, і ножки вперед. Тут не твої педальки, тут зроблені під Максима ножки, а твої педальки будуть от там. Ручки ставляться на кермо, їх тримається тільки з правої, з лівої сторони. Руки під час водіння по кермі не переставляються. Ти мусиш, якщо повертаєш ліворуч, повертаєш до упора в ліворуч. Повертай. Повертай. Так. Якщо праворуч, так само і праворуч повертаєш. Все. Руки з керма не знімаються. Це суто така особливість картинга. Оце круто! Це страшно і лоскотно! Ну це він дружав, бо тому що він знаходився на підставці. Страшно? Не знаю, но от що воно шумить сильно, це та. Ну, це так, звучить так, карти. Воно ж так лускотало всюди. Так, вібрація трошки є. Відчувається вібрація, відчувається навантаження. До речі, навантаження йде на руки, йде на спину дуже серйозне навантаження. Тут немає ні гідропідсилювача, ні електропідсилювача. Все від, залежить від фізичного, скажімо так, розвитку дитини, наскільки вона сильна. Це все треба, весь картинг він тримає в двох руках. Тобто на швидкості він повинен справлятися своїми руками. Ніякої допомоги тут, по суті, немає все. Приходьте і пробуйте ви! Воно того варте! Для занять таким видом спорту вам достатньо прийти у гурток картингу Тернопільського обласного комунального центру науково-технічної творчості школярів та учнівської молоді або долучитися до Федерації з картингу Тернопільської області.